Близько 100 малюнків, і кожен особливий. Школярі із навчальних закладів Тернополя взяли участь у конкурсі творчих робіт «Український Червоний Хрест. Разом ми сильніші». У роботах діти показали своє бачення діяльності організації. Ось тут та пожежа, і тут накривають. Тобто, якщо тут та вогонь людині цей, тоді вони накривають полотенце. Я не малював там, де машина нечайно збила. Можна тільки сказати, що не малював щось в композиції? Хлопці. Я намалював посередині червоний хрест і збоку медичні допомоги. Перше – це якщо розбита голова, друге – якщо вдавився, третє – якщо рана, а четверте – якщо на фізкультурі на дворі вдарився. Конкурс організували до 106-ї річниці заснування товариства «Червоний хрест». Організатори наголошують, у такий спосіб хотіли привернути увагу дітей до роботи «Червоного хреста» і залучати юних художників до добрих справ. Наша організація вже багато років працює з управлінням освіти при Тернопільській міській раді і організуємо різні конкурси з метою залучити молодь, розказати про нашу роботу, як організації, зокрема, так і Червонохресного руху в цілому. І для того ми порадилися і прийняли рішення організувати такий конкурс масштабний. Співпраця з Червоним Хрестом у нас багаторічна. І цьогоріч до 106-ї річниці заснування Українського Червоного товариства Червоного Хреста, управління освіти, методичний центр організували такий міський конкурс, який так і називається «Український Червоний Хрест. Разом ми сильніші». Участь у конкурсі малюнків взяло близько 100 школярів. Свої роботи вони надсилали упродовж 2 місяців, а журі обирали найкращі малюнки у кожній визначеній категорії. Усіх дітлахів нагородили подарунками.